змагатися із національною збірною України із пара-карате. Цей вид спорту поки не входить до програми Паралімпійських ігор, але в Україні. В історії цього виду спорту вже були нагороди чемпіонатів світу та Європи. Перше тренування із самого ранку – це тренування у спортзалі, силові вправи. Просто зараз подивимось, як воно буде проходити. У команді тренується і автор золота на чемпіонаті світу 2016 року – львів'янка Каріна Айрапетян. Скільки років ти вже займаєшся? Я займалась 9 місяців, і тоді я виграла перший чемпіонат світу. І потім в мене була перерва десь років 3 в зв'язку з вагітністю, народженням дитини. І тепер я також знов повертаюся в спорт. І як видно, рішучості спортсменки не поменшало. І навіть цей гриф у 20 кілограмів піддається їй з легкістю. Я помітив, що в залежності від можливостей кожного з спортсменів, тренери підбирають відповідні вправи, які може виконувати кожен. Комплекс ранкових вправ розвиває цільові групи м'язів каратистів, здебільшого спину та плечовий пояс. Люди, з якими видами уражень займаються пара карате? Зі всіма. Тобто зі всіма нозологіями можна займатися пара карате. Це і інтелект, з вадами зору, слуху, абсолютно зі всіма. Навіть на візках у нас є класифікація 5. Тобто навіть на електричних візках ми можемо займатися з ними карате. У нашій команді 10 каратистів, і серед них є як новачки, так і ті, у кого вже є чималий досвід на татамі. Карате займаюся 8 років. Карате почав займатися 2,5 роки тому. Я займаюся вже майже 7 років. В Євпаторії була база дуже крута, де приїхав тренер, який запропонував просто провести базові тренування. Почала займатися, захопилася, і так все поступово почало. Потім змагання, збори, мені сподобалось. Перші збори були важкі, але вже під кінець втягнувся воно. І все, і з кожними зборами воно легше. Мені імпонується японська філософія, то наскільки це красиво насправді може бути. Ця філософія допомогла мені в деякій мірі змінитися і переосмислити свій світогляд. Спортсмени з інвалідністю так само оцінюються, як і здорові спортсмени на татамі. Вони виконують ката формальний комплекс та судді оцінюють їх двома критеріями – це техніка та атлетизм. Зараз команда готується виступити на чемпіонаті Європи у Хорватії, який запланований на травень. До речі, і олімпійська збірна, і збірна з пара-карате поїдуть туди разом. Мені подобається, коли люди з інвалідністю займаються разом з типовими спортсменами, те, що їх не відокремлюють. Минулого чемпіонату Європи нас було двоє спортсменів, зараз два рази більше. Ми тому дуже раді, що команда збільшується і в нас є більше шансів взяти медаль.